ви, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. І традиційно у цій порі я запрошую вас до бесіди, присвяченої творчості наших талановитих земляків. Цього разу наша зустріч буде особливою, тому що на Миколаївщині триває величезний проєкт, присвячений 25-й річниці Незалежності України. Стартував він 16 жовтня і триватиме аж до 24 серпня 2016 року. Проєкт називається «Єй хліб, єй пісня». Ініціатором цього проєкту є Миколаївська облдержадміністрація, саме Управління культури, національності та релігії. Суть проєкту в тому, що кожен район презентує кращі здобутки з різних сфер. Найкраще, що нароблено, що зроблено, які традиції. І сьогодні в нашому ефірі свої наробки презентують березнегуватці. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити Віктора Дорофєєва, виконуючого обов'язки начальника відділу культури, молоді та спорту Березнегуватської райдержадміністрації, а також Сидоренка Володимира Васильовича, керівника гуртка «Ажурне випілювання» Березнегуватського районного будинку дитячої творчості. Я вітаю вас. Я вітаю вас зі святом, тому що дійсно для Миколаївщини це величезний проєкт святковий, тому що сьогодні ми звертаємося до набутого вже, так? Ми проявляємо те, що сьогодні робиться, і, в принципі, говоримо про перспективні плани. А нам особливо пощастило, тому що ми звертаємося до традицій культури. Сьогодні, коли на політичній арені всяке відбувається, складні ситуації, ми звертаємося до, знаєте, основ. Бо культура – це основа життя. І, Вікторе, хочу, щоб ви сьогодні відкрили, можливо, привідкрили завісу таємниці, наскільки глибокі традиції Березнегуватського району в плані культури. Ну, я хочу сказати, у нас в відділі культури, молоді і спорту, можна коротко про мережу закладів, так. У нас складається мережа клубних культурних закладів, це у нас 22 клуби, один із них районний будинок культури, у нас 16 бібліотек, один історико-краєзнавчий музей та дитяча музична школа. Всі ми працюємо, створюємо умови для розвитку наших дітей, нашого підростаючого покоління. Також займаємося, створюємо якісне дозвілля для дорослого населення, організація всяких культурно-масових заходів. Працюють у нас гуртки, і нам дуже пощастило, у нас народ дуже талановитий. Це правда. Взагалі, мешканці півдня, вони в нас щирі, душею відкриті. Це народ співочий, це театрали. Ось говорять останнім часом, що Миколаївщина перетворюється на театральну столицю України, уявіть собі. Це, звісно, і хореографія. Між тим, у Березнегуватському районі що більше проявлено? У нас більше проявлено хореографія. Але нельзя сказати, що у нас хореографія... Якби у нас всі жанри. Провідний жанр. Провідний жанр, да. У нас хореографія, це у нас вони мають колектив, які мають звання зразкове. Це колектив сучасного танцю «Дружба», колектив сучасного танцю «Молодіжний». Молодіжного сучасного танцю «Дружба», вокальна студія «Камертон» у нас також має знання зразкове. І «Барви» у нас також. Дуже багато дітей займається, по 6 груп. Так, «Барви», ми про колектив «Барви» говорили в нашому ефірі, дійсно, показовий колектив і своєрідна філософія керівників, і це дуже добре. Наскільки глибокі ось традиції, чи є колективи з давньою традицією, чи є люди, які, звісно, знаєте, як візитна картка району, тому що сьогодні треба говорити про тих людей, які робили колись в свій час наробки, так, і їх творчість сьогодні є основою для розвитку сучасної молоді, сучасних якихось напрямків. Так, дійсно. У нас візитною карточкою може будь-який колектив. Так. «Барви», «Дружба», «Оберіг» у нас в Липетиському будинку культури. У нас так, і у нас фольклорний колектив є з Калужського будинку культури «Калужани». «Калужанки», так. Да, вони також були у вас в студії, вони зайняли у місті, у селищі міського типу Єлани в цьому році на
фольклорному обласному огляді тройці музиканти найвищу нагороду гран-прі. Так, найкращий весільний обряд показали жіночки зі звичайного сільського будинку культури. Автентика глибока була представлена, і в нашому ефірі ми про це говорили. Є дійсно, є люди, є... У нас є хор ветеранів, який також там переважно жінки поважного віку, я б сказав би так, займаються, їм це подобається. Люди ходять з задоволенням. Наш зал збирає по максимуму людей. Будинок культури, будинок так? культури, так. У нас дуже прекрасний зал, дуже прекрасний будинок культури, який опалюється. Ну, ми, знаєте, зробили певний такий зачин, але вже надійшов той момент, коли треба дивитися про те, що було сказано. У нас є невеличка така фотозамальовка. Давайте переглянемо певний такий сімейний альбом культури Березнеговацького району. Давайте подивимося. Хочеться порадіти тому, що бачите, наскільки різнобарна палітра культури району. А особливо хочу підкреслити, що, знаєте, в єдиний такий віночок вплітається і досвід поколінь, малеча, і люди поважного віку, похилого віку, і малеча, юнь, середнього віку люди. Всі проявляють свою творчість. І кожен заявляє, знаєте, певними барвами висвічується. Прекрасно, насправді, це. Наскільки дітлашня у вас активна, наскільки дитяча творчість проявлена? У нас дуже активні, це, мабуть, найактивніші наші, найталановитіші, це діти. І завжди з великим задоволенням вони ходять на репетиції, вони займаються, вони з великим задоволенням їздять на конкурси. От сьогодні ви бачите поробки із фанери. Це досягнення, у нас, так? Досягнення, дитячі. Так. Це все руками, дітьми
зроблено завдяки професіоналізму та педагогічним підходам Володимира Васильовича. Все це зроблено руками дітьми. Так. Володимире Васильовичу, насправді, ви знаєте, коли ми говоримо про дитячу творчість, це взагалі воно прикрашається, будь-яка тема, будь-який напрямок прикрашається дуже теплими такими відтінками. Сьогодні наша студія тепла ще й від того, що це дерево. Наскільки давно працює студія, яку ви очолюєте? Ну, гурток працює вже на протязі 15 років на базі будинку творчості, дитячої творчості. І діти залюбки ходять на гурток, відвідують його, дуже, дуже цікаво їм працювати. Починають з малюків, починаючи з 10 років, вони відвідують гурток. І в минулому році в мене був випуск учнів, які закінчили навіть нашу школу, вже навчаються в вищих навчальних закладах, і роботи їхні вже відомі не тільки на території нашої Миколаївщини, а навіть за кордоном. Так в мене був випускник учень Єрещенко Іван, які роботи, які були на багатьох виставках України, навіть були виставки. А зараз в мене менша група дітей, 5-6 клас, навчаються, тому тільки це для них початок. Їхні роботи починаються з самих простих, це із кухонних дощечок, сувенірів для батьків, і потім досконалюють свої знання, вміння і досягають найвищого високого рівня. Це на прикладі зразків, це годинники, настільні лампи, це товари побутового вжитку, сувеніри. Це виконується руками учнів. На таку роботу витрачається дуже багато часу, і діти повинні мати дуже велику усидчивість, щоб працювати, виконувати такі вироби. Безумовно, бо студія називається, гурток називається «Ажурне випілювання». 15 років ви кажете, що працюєте, да, в цьому напрямку. За якою програмою ви працюєте? Наскільки ви змінюєте свій підхід до дітей, оскільки ось Віктор каже, що своєрідний підхід у вас, ви бачите, ви відчуваєте дитину, для того, щоб зацікавити. Наскільки ось за ці 15 років ви підходите особисто до кожної дитини? Ну, починаючи з самої молодшої школи, це з 5-х класів учнів, я дивлюся, як працюють вони на уроках, і потім їм цікаво, вони приходять на гурток. Угу. Після позачерговий час, після уроків, приходять, займаються на гуртку. І навіть не тільки хлопчики, а й дівчатка ходять на гурток. У мене є дві дівчинки, вже 2 роки працюються. Авраменко Катя, Дівляшова Ліза, які відвідують залюбки гурток, роботи їхні перед вами тут. І діти починають працювати, і вони спочатку хочуть дуже багато, ну, так, і дуже якісних великих робіт, дуже швидко. Так. Да. Не всіх це завжди вдається, тому поступово вони набувають певних досвіду, певного рівня і виконують роботи різного характеру, різного рівня складності, роботи, вже які використовуються, може їх не соромно показати батькам, ну, і на виставках різні роботи. Як ви відчуваєте, наскільки, які от сучасні діти? Тому що більшою мірою вони ж прив'язані просто до інтернет-теренів, і вони відчувають ту віртуальну реальність більше, ніж нашу ось цю дійсність. А ви їх перехоплюєте на цьому шляху і занурюєте у прекрасний світ, дивовижний світ мистецтва, тому що ви підкреслили, що це величезна праця. І ви не просто їх заохочуєте в цьому напрямку, а ще і, знаєте, так спрямовуєте, що це дійсно витвори мистецтва, дитячого, але мистецтва. Ну, є певні труднощі, тому що дуже багато дітей займаються, їм легше працювати на комп'ютерах, так, ніж треба і домашні завдання виконати, і до уроків підготуватися, і ще й треба дуже багато часу для роботи, позаурочний час на гурткову роботу. Тому є певні труднощі, але якщо дитина хоче займатися цим, якщо вона їй це подобається, то в подальшому часі вони працюють дуже добре, якісно і з охотою. Навіть вже коли закінчується час робочий, вони хочуть залишитися іще на кілька хвилин, на 10 хвилин, аби ще попрацювати майстер. Це говорить про те, що ви створюєте відповідну атмосферу, що дитині там добре. І вона хоче. Дітей не можна підманути, правда? Ні, ні. Або так, або ні. Пішла і все. А тут залишається і робить. Яку мету для себе ви ставите, як для керівника? На що ви спрямовуєте? На 100% результату, що помилки не можна? Чи для вас головне, що дитина сидить, що вона займається, що вона у цьому творчому процесі задіяна? Ні, ну я думаю, це не саме основне, 100% угу. Результат. Треба розвивати дитину як особистість. Угу. Її треба спочатку навчити працювати, щоб подальше вона навчалася сама.
І вже потім вона працює досконально, досконалює свої навички, їй хочеться досягти більшого і більшого результату. А наскільки батьки вас підтримують у цьому? Мені здається, що там, напевне, споряд з дитиною і тато який сидить, і мама сидить, тому що це класно насправді. Дивіться, які речі. Ну, бувають такі випадки, що діти навіть забирають частину роботи додому, і вже в досконаленні роботи вже бере участь вся сім'я. І папа, і мама всі працюють, всі вже задіяні в цій роботі і працюють разом вже на кінцевий результат, так сказати. Якими виставками можете пишатися? Де ви показуєте свої роботи, виставляєте їх? Ну, у нас в основному виставляються роботи у нас в районному будинку творчості, в районному будинку культури. Ну, кілька разів ми були в Миколаєві на виставках, приймали участь. А самі діти персонально свої роботи виставляють. Через інтернет виставляють дуже багатьох місцях. Угу. Роботи свої. А як відбувається взагалі цей процес? Вони дають вам ідею, чи ви якось натякаєте, а чому б не зробити, наприклад, ось цю пташечку, таку дощечку? Ну, є дуже великий вже банк ідей у мене нароблений протягом багатьох років. Тому креслення, дуже велика кількість їх. Спочатку ми починаємо із простих робіт, і потім вже вдосконалюючи свої навички, підбираємо роботи, щоб були пов'язані тематично. Якщо це свято 8 березня, то готуються роботи до 8 березня. Якщо це новорічні свята, то відповідно сувеніри виготовляються для новорічної ялинки. А потім для побуту виготовляють роботи, дуже їм цікаво роботи виготовляють учням, це годинники. Так, вони про робочі годинники, вони потім вдома працюють довгий час. Це зразки такі. Дивіться, яка прекраса, побутова прекраса. Робіт, да. І вони використовуються потім в побуті вдома, і кожна дитина гордиться своєю роботою, тому що працює воно довгий час, і є на що подивитися і показати іншим. А ось все ж таки останнє слово за ким? Все ж таки ви беретесь за ідею дитини, чи для вас важливо ось кінцевий результат, щоб він класний був, і щоб дійсно не було соромно показати? Ну, основна частина – це ідея дитини. Тобто я тільки підштовхую, направляю їх на в потрібне русло, а саму роботу, всю роботу і роботу початку вони вибирають самі. Насправді дуже красиво, вони насправді ажурні, все дотримуються жанру, так воно і є. Які проблеми є у вашій роботі? Тому що те, що Віктор сьогодні заявив, що все красиво в Березновацькому районі, я не сумніваюся, але те, що все створюється завдяки зусиллям вас як керівників і батьків, які підтримують. На чомусь ви зосереджуєте увагу, що дійсно, якщо була б підтримка, якісь проблеми були б подолані? Ну, матеріальним базом у нас забезпечена, у нас нова майстерня збудована у школі нашій. І на базі цієї майстерні я якраз і проводжу гурток. Угу. Тому з інструментами, з матеріалами у нас проблем не виникає. Основна проблема – це втримати дітей, учасників гуртка, на заняттях. Тому що спочатку хочуть всі, так. А якого щось не получається, не виходить якісно, тоді дуже частина велика дітей відсіюється. Але потім, знову ж таки, побачивши роботи учнів, повертаються знову на гурток. А як ви їх мотивуєте? Ви показуєте оці класні роботи? Так, в мене є вже не тільки банки ідей, а є і зразки кращих робіт, на які вони дивляться, які вони звертають увагу, і потім хоче досягти такого ж рівня роботи. Ви знаєте, я коли заходжу в майстерню, там, де йде праця з деревом, я обожнюю запах деревини. І коли занурюєшся у цю атмосферу, ти дійсно, як би там не було, як би не складалося життя, все одно хочеться повернутися, тому що воно якось притягує, бо деревина, вона жива, навіть фанера, все одно, будь-яка робота. От ви подивіться, наскільки вони теплі. Класно. Дякую дуже за те, що ви на своєму місці настільки активно працюєте, і ваша дітлашня, ваші вихованці, вони вже будуть справжніми людьми, тому що вони знають, знаєте, вони долучені до якісного мистецтва, до правильного мистецтва. Воно все яскраве, воно красиве, бо це дитяча творчість. Віктор, які ще гуртки ось дитячого напрямку у вас працюють? Можливо, є традиційні заходи дитячого напрямку, які проводяться в районі? Так, у нас безперечно є традиційні заходи, це День захисту дітей, це безпосередньо за участі самих дітей, де і виставки, і конкурси, у нас так комплексні заходи проходять. І у нас діти беруть участь у всіх заходах, які у нас не організовувалися в районі. Ну, діти йдуть, у нас також, так як я очолюю відділ культури, молоді і спорту, у нас також є спортсмени, дуже видатні. У нас дитяча команда «Надія» минулого тижня посіла перше місце на обласних змаганнях по футболу. Так.
юнаки 2005-2006 року народження в місті Миколаєві. Постійно займають призові місця, беруть участь в обласних, всеукраїнських змаганнях. Навіть республіканського рівня змагання, так? Є, да, є всеукраїнського, республіканського рівня. Це буквально кожного літа вони їздять в місто Скадовськ. Це Миколаївський футбол, футбол на Миколаївської області. Ой, Херсонської області проходять на Кубок Золотий Колосок. Наша команда завжди бере участь. Баскетбольний гурток у нас на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Секції такі, так? Спортивні? Так, секції. У нас в нашому районі проживає чемпіон України та навіть світу в місті Мілані в 2010 році посів перше місце серед ветеранів з гирьового спорту. Це Толстий Володимир, село Новоукраїнка. Який вид спорту? Гирьовий спорт. Ага, гирі. Гирі, так. Він... Силовики, у нас міцні чоловіки проживають у Березневому. В цьому році на краще спортивне село, село Новоукраїнка, зайняли перше місце у Миколаєві, представляли Миколаївську область на всеукраїнських змаганнях в місті Києві в цьому році. І посіли 13-те місце. Так. Ну, це теж. Показово, дійсно. Віктор, ось як ви вважаєте, що, з чого треба починати керівникам району, на місцях, ось керівникам певних гуртків, секцій, для того, щоб дійсно заохотити молодь у правильному руслі? Тому що те, що робиться, багато робиться, дійсно, є здобутки. Між тим, все це не так просто, тому що молодь сучасна, вона своєрідна. Ви молода людина. Ось з власного досвіду, на що треба ставити, знаєте, очільникам районів для того, щоб молодь наша була задіяна культурно. І, в принципі, сьогодні ми формуємо майбутнє і Миколаївщини, і України в цілому. Так, дійсно, знаєте, не один очільник нічого не вартий без своєї команди. Безумовно. Без талановитої команди. І тільки тоді можна досягти певного результату. У нас такий результат є, у нас всі ініціативні, і керівники гуртків, і керівники секцій у нас. Тобто діти до нас йдуть, ну і ще раз хочу повторити, що у нас дуже талановиті люди, дуже талановита молодь. В чому ось процес цей відбувається? Тому що індивідуальний підхід, чи правильно ви ставите на керівництво гуртків, секцій? Тому що такі люди, як ось, наприклад, Володимир Васильович, це вже досвідчена людина, він знає, як підійти до дитини. І сьогодні ми побачили, ми просто проаналізували, можливо, хід його роботи. Дійсно, вийшло. І якщо брати взагалі ось в районі в цілому, все ж таки ви ставите на людину, на індивідуальний підхід чи загальні тенденції, наприклад, політика державна, тому що це також спрацьовує. Ні, індивідуальний підхід, тут безперечно, індивідуальний підхід до кожної дитини, до кожної людини. Розумієте, педагог іще... Педагог – це той, яка... Це та людина, яка знаходить ключі до серця дитини. Це повинна вміти людина і заінтересувати, і мотивувати якось. Так. Які проблеми є в районі для того, щоб розвивалися більше ще? На що треба сьогодні звернути особливу увагу? Проблеми є. Є проблеми, є і помилки. Розумієте, нема помилок того, хто не працює, так, як говорять. Є, але ми їх вирішуємо. Це є трошки проблеми і фінансуванням, є трошки проблеми і, ну, опять же, фінансування на підвіз тих самих дітей і на обласні заходи. Транспортні, і транспортні, так? Але ми ці проблеми вирішуємо. Також хотів скористуватись нагодою, подякувати. У нас є люди, яким не все одно, і небайдужі, да, і спонсори, меценати наші, дай Бог їм здоров'я, завжди йдуть на зустріч. От на цих людях і стоїть ця культура, в принципі, і розвивається, і спорт, безумовно. І я хочу побажати успіху, щоб огляд у Березнегуватому вдався. Думаю, що все, в принципі, вже готово. І чекаєте на приїзд комісії, на приїзд гостей. Всі бажаючі можуть завітати до Березнегуватого, пересвідчитися, наскільки дійсно яскраве культурне життя. Бажаю всього вам найкращого. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова
розмова на тему. Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам мирного, красивого життя. І залишайтеся на хвилі телеканалу Миколаїв і надалі.